На позачерговій сесії обласної ради присутні 56 депутатів з 84. Народні обранці розглядали два питання – обидва звернення до центральних органів влади та президента. Перше – з вимогами у разі прийняття законопроєкту про земельну реформу накласти на нього вето. Друге – щодо переслідування та ув'язнення бійців АТО та волонтерів. Скликали позачергову сесію за проханням Всеукраїнського об'єднання «Свобода», каже депутат Хмельницької обласної ради Юрій Смаль. Наразі вирішується доленосне для України питання, яке перебуває в сесійній залі Верховної Ради, запровадження ринку землі. На нашу думку, це питання не підготовлено, і своїм зверненням депутатів Хмельницької обласної ради ми намагаємося довести вищому законодавчому органу держави про те, що воно не готове, це питання. Його треба чи відкласти, чи зняти з розгляду, у крайньому випадку, щоб президент України наклав вето на даний законопроект, який стане законом. Підтримали рішення 51 депутат, п'ятеро не голосували. Серед них і депутат фракції «Самопоміч» Микола Моцний. З голосу була внесена тема, що стосувалася 10 тисяч гектарів і фермерів. Було внесено, скажімо так, на мою думку, таке не зовсім правильне формулювання стосовно того, що це стосується також абсолютно, тобто ринок землі містить загрозу для всіх громадян. Не лише для малих, середніх фермерів в частині допрацювання цього моменту, а для всіх громадян. Це є повна нісенітниця, тому що не може містити загрозу для людей право розпоряджатися своєю землею. Неупереджене розслідування справ Майдану – така вимога у другому зверненні, зачитує депутат об'єднання «Свобода» Віктор Бурлик у сесійній залі. Обласна рада звертається з вимогами забезпечити неупереджене розслідування справ, пов'язаних з переслідуванням учасників Революції Гідності та інформування про його результати українській та світовій громадськості. Не допускати призначення на керівні посади в органи державної влади осіб, у яких наявний конфлікт інтересів щодо подій, пов'язаних з Революцією Гідності. Депутат фракції Аграрна партія України Сергій Іщук утримався від голосування за друге питання, яке розглядали на сесії. Обласний обранець розповідає, не мав часу ознайомитись з цим питанням та, каже, хотів порадитись з фаховим юристом. Умовно кажучи, в нас зараз обміняли, так? Ми повернули наших громадян назад, так? Але ще вироки деякі не отримали, приїхали, умовно кажучи, назад експертонці. То треба допрацювати, перш за все, закон внутрі країни, який це заборонить. Там не тільки, умовно кажучи, якісь є законодавчі нормативи, там якісь є емоційні, і чисто людські, і психологічні. Тому, коли вертаються люди до нас в країну, погодьтеся, завжди прекрасно. Я хотів розібратися в цьому всьому процесі, в цих зверненнях, чи ніде воно не суперечить якимось там нормам, що ми сьогодні порушимо їх перед тими людьми, які ще не повернені. Депутат Віктор Бурлик каже, підняли питання щодо обміну беркутівців, тому що були звернення до народних обранців від родин загиблих на Майдані. Зараз такий настав період в Україні, коли всякі покидьки дозволяють собі висловлюватися відносно самої події Майдан, стосовно людей, які загинули на Майдані, не в хорошому світі, такі як Портнов, кажуть, що Беркут треба оправдати, що потрібно їм пам'ятники ставити. В цей же ж момент відбуваються обміни, коли незасуджені беркутівці відпускають по обміну, а потім вони ж повертаються в Україну. І відбувається, якщо була Революція Гідності, то відбувається стрімка контрреволюція негідників. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.